Українські захисники тримають удар. Сили оборони відбили ворожі штурми поблизу 17 населених пунктів на Донеччині та Луганщині. І за кожним втриманим рубежем – героїзм і залізна воля бійців та відчайдушність фронтових медиків. У них іще одна війна зі смертю за життя кожного пораненого, коли ліки день на хвилини. Наш воєнкор Руслан Смещук підготував ексклюзивний репортаж. Дивіться його далі. Зараз ми їдемо у секретне місце, у прямому сенсі секретне місце. Це стабілізаційний пункт, де поранених на передовій якось приводять до тями, не дають померти, і далі вони вже евакуюються у шпиталі. Ми там будемо знімати таким чином, щоб не можна було зрозуміти, де саме знаходиться цей стаб-пункт, адже він в пріоритеті на ураження. Російська артилерія, баражуючі безпілотники, ракети – це все полюють за цими стаб-пунктами, адже одне ураження і ти вбиваєш і медиків, і поранених. Це така пріоритетна мішень. Раз, два, три. Невеличке приміщення, насичене медичною апаратурою і ліками, тут врятували сотні життів. Цього вояка привезли із Сіверсько-Солидарського напрямку. Чоловік навіть дихати сам не може. Ви бачили пораненого з черепно-мозковою травмою, у якого серйозне було пошкодження. Він був в комі, без свідомості. Тут надавали першу медичну допомогу. Його провели коньокотомію для того, щоб можна було вентилювати легені протягом транспортації. Після первинної допомоги хлопець може витримати евакуацію у шпиталь. При пораненнях найголовніше – виграти час. Час, який вирішує життя чи смерть. Це перші хвилини, а потім години після поранення. Якщо смерть вдається відігнати, далі буде легше. Це стабілізаційний пункт, до якого звозять всіх поранених, які знаходяться в межах евакуаційного маршруту тут. Кількість хворих і поранених ніколи не прогнозована. Одночасно у нас максимально це загрузка одної-двох машин, яка вивозить з поля бою. Це 10, в цілому 10, 3-4 може бути важких. Солдата вантажать в медивак і відправляють до шпиталя. Так, подожди, я помогу Дімі підсоединити виду. Все під звуки потужних розривів на горизонті. На них лікарі уваги не звертають. Ми знаємо, що на нас полюють в першу чергу, тому що знищивши медиків, можна тоді знищити армію, яка не зможе отримати допомоги. Але ми про це не думаємо, так як життя все-таки важливіше для нас. В першу чергу ми рятуємо життя, а там вже як Господь дасть, чи нам жити, чи померти за країну нашу. І коли про таке кажуть фронтові медики, це не просто патріотичні чи пафосні промови. Треба розуміти, ці люди бачили смерті більше, ніж деякі вояки на передовій. Коли є поранені, ми не можемо їх покинути. Хіба що це буде вже небезпека, тоді ми з пораненими спустимося в підвал. А так, ніхто не звертає увагу. В першу чергу думають лікарі, як врятувати, як стабілізувати. Я думаю про те, як організувати подальше перевезення. Перевезення поранених, їхня евакуація – це окремий подвиг. Часто обстрілюють точки евакуації, дуже часто. Може, виглядають їхня птичка где-то. Ми під'їжджаємо, вони нас видять і починають іноді працювати по нам. Але попри ворожий вогонь, попри страшні дороги, на яких і хаммер може зав'язнути, поранених рятують. Руслан – один із цих героїчних водіїв, за якими десятки врятованих життів. Для мене найскладніша евакуація – це дивитися, як страждають наші хлопці. Тут зібралися неймовірно мотивовані і свідомі люди. Контракт резервіста я підписала у квітні 21-го року, тому що питання війни для мене не стояло. Я знала, що вона буде, а питання було тільки, коли вона буде. Тому вже на 24 лютого я вже була повністю готова, були зібрані у нас сумки, ми з чоловіком разом служимо в одній роті. Ми залишили дітей вдома і пішли на... А діти зараз де? Діти зараз виїхали, їх вивезла подруга за кордон. Марта розповідає, що із 24-го числа була на різних горячих напрямках, але битва за український Донбас найважча. І ця битва триває. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.